Доброго ранку, сьогодні вівторок, 15 жовтня, до вашої уваги новини. Сьогодні о 10-й годині у Городищенському районному суді відбудеться засідання у справі вбивства журналіста Василя Сергієнка. Нині обвинувачених п'ятеро, троє з них знаходяться під домашнім арештом, двоє під вартою. Нагадаю, журналіста викрали з дому у Косинь-Шевченківському через добу. 4 квітня 2014 року його знайшли мертвим у лісі. Василь Сергієнко з 2009 року жив у Корсуні, працював в обласних та столичних засобах масової інформації. Сьогодні о 14-й годині відбудеться засідання сесії Черкаської міської ради. У порядку денному – галузеві та земельні питання, зокрема про затвердження міської програми забезпечення препаратами інсуліну хворих на цукровий діабет на 2019 рік та міської цільової програми «Громадський бюджет міста Черкас на 2019-2022 роки». Погрожують судом і не віддають документи на будинок. Так, зі слів Петра Пастушенка, голови об'єднання співвласників багатоквартирного будинку за адресою Амброса, 43 у Черкасах, управлінська компанія «Нова якість» відреагувала на їхні звернення про розірвання договору на обслуговування житла. Адвокат «Нової якості» Максим Підгорний каже, діють у межах закону. Докладніше розповість Ольга Гуржій. Дивіться, ось вам, будь ласка, оце «Нова якість». Оце ж управління будинку, це ж за догляд, за стінами, будь ласка. Голова ОСББ Петро Пастушенко показує один з під'їздів будинку. Потім веде у підвал, де, з його слів, мала прибрати «Нова якість», яка обслуговує їхнє помешкання. Робіт, каже чоловік, вона не виконала. Не підготували будинок і до опалювального сезону. Вибачте, оце «Нова якість», оце називається, це закриті, це зроблене. Зі слів жительки п'ятиповерхівки Галини Кучеренко, за ці послуги люди мають сплачувати утричі більше, ніж попередньому управителю. Нової якості в глаза не бачили. Поприсилали нам долги, хто знає за що і до чого. Якийсь кажуть блатника, хто він такий, ми його не знаємо. Ми тільки долги бачимо страшні. На виплату прибудинкової території за серпень. Нарахували мені, що у мене вже довгу 267 гривень 74 копійки. Це за місяць. Коли я платила 139 гривень за двокімнатну квартиру. Аби самостійно обслуговувати будинок, 30 липня люди створили ОСББ. З проханням розірвати договір, каже Петро Пастушенко, звернулися до «Нової якості». В них, наскільки я розумію, є перелік документів, які вони повинні надати. Це, по-перше, технічна документація на будинок, тобто проєкт повністю на будинок, поетажовий проєкт, електричні схеми, сантехнічні схеми, водопостачання, опалення. Чоловік додає, ці документи компанія-управитель ОСББ не надала. Адвокат «Нової якості» Максим Підгорний пояснює, для розірвання угоди управитель має 2 місяці. За цей час вивчить документи на створення ОСББ та підрахує, скільки люди винні їм за надані послуги. Якщо належним чином було здійснено повідомлення, належним чином було надані всі необхідні документи, ми зобов'язані діяти виключно в межах законодавства. Це не є вибіркові якісь методи або шляхи вивчення документів. Всі документи належним чином вивчаються. Це пов'язано насамперед з тим, що ми, наприклад, отримали з моменту початку утворення ОСББ реально підроблені і протоколи, які мають факти підробки. Нагадаємо, виконком Черкаської міськради затвердив переможця конкурсу з управління багатоквартирних житлових будинків 15 травня. Ним стало товариство «Сантехбудконструкція», яке згодом перетворилося у «Нову якість». Управителя обирали з-поміж 5 компаній. Документи конкурентів відхилили через невідповідність умовам конкурсу. Ольга Гуржій, Тамас Горозія, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин о 8:00. Побачимось.